Does. Nice to meet you. Good to see you. Thank you for coming. Thank you very much. Hello. Hi. Доброго дня. You're welcome. Thank you. Thank you very much. Important that you. Зараз суддя. Полегше? Полегше. Полегше? Ну, да. Дай Богу. Одужуйте, будь ласка. Смоля. Служу українському народу. Дякую за хорошу. Дякую. Капрала поліції. Пане Капрала, вітаю. Служу народу України. Дякую за службу. І орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню і Хемчика. Так, уже у нас пожалуйста. Бажаю. Бажаю здоров'я. Солдат. Дякую за службу. Служу кресло. Дякую за службу. Одужуйте, будь ласка. Дякую. І далі за служу українському народу. Дякую за службу. Це слово. П'ятеро. Відділення проводиться реабілітація і щоб. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Стояли міцно в Бахмуті, там дуже гаряче. Служить все нормально. Дякую вам за службу. Дуже служу українському народу. Дякую вам. Дуже. Дякую вам. Дякую вам. Дякую ще. Бачасти. Ми всі переживали. Вам дякую. У Смоленщині Київ вітає панство, де ми приберіжмо в Дніволі. Це важливо. Дуже вам всім вдячні. Ото це все. Міцні. Як почуваєте себе? Я ще почуваю. Добре? Набагато краще, скоро достроюю. Об'єднав легкий, швидко вручили до служби. Обов'язково. Вруться обов'язково до валки. А ми зробимо все, щоб швидше. А ми зробили все, щоб якнайшвидше вручили. Дуже дякую. Орденом за мужність 3-го ступеня. Кирило. Дякую. Дякую за службу. Служу українській нації. Слава. Слава Україні. Героям слава. Дякую. Одужуйте. Повертайте. Зробіть і вертайте. Дякую. Непевно. Можна формацій, але лонче вас є державою. Звальчите о наш край. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую. Дякую. Молодець. Дякую. Дякую за службу. Служу народу України. Дякую за службу. Дякую. Дякуємо всім вам. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Great honor, thank you. Thanks for the main topic for us is to working together with the professionals of hospital for so specific injuries what we have here. We have different people from different countries, but in one organization. Що важливо, що хлопці міцні і хочуть повертатися назад. Дмитро, дякую вам. Операційного відділення. Дякую. Вітаю. Дякую. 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 Дякую.
Дякую.